я Константин Нікітін. Мене звати Костянтин Нікітін, я вірусолог. Цією справою я займаюся вже досить давно, тому що це моє покликання. У цій професії я вже більше 10 років. Кожен свій день я присвячую відкриттю інновацій. Намагаюся в першу чергу зробити для себе певні винаходи, так як всі прекрасно усвідомлюють, що віруси мутують щосекунди. Бактерії адаптуються і не існує універсального антибіотику. Немає його і ніколи не було. Я вирішив присвятити себе людству, хочу бути корисним. Це для мене водночас і робота, і хобі, і життєва мета. Вже у віці 6 років я лазив по канавах та по річках. Я завжди цікавився мікрофлорою. Мені було цікаво, що ж там всередині живе. Перший мікроскоп батьки мені придбали, коли мені було 7. До речі, моя мати також медик, працює у державній лікарні, також обожнює свою справу. Із 6 років я бачив себе лише у цій справі, тому вступив до університету і на кафедрі, а потім вже далі у лабораторіях, розпочав свою першу роботу. Я почав професійно все вивчати та працювати. Я весь час експериментую, за це мене поважає моє керівництво. Під час карантину я зрозумів, що маю вступити до магістратури. Зараз я отримую від цього певне задоволення, я отримую знання. Получаю знання. Карантин великі зміни для мене привніс. Карантин великі зміни приніс для мене. У мене з'явилося досить багато вільного часу, і цей час я присвятив вивченню іноземних мов. Років 10 я мріяв вивчати іноземні мови, і через нестачу часу у мене все ніяк не виходило розпочати. І я почав вивчати англійську, і от зараз вже приєдную іспанську мову. Англійський, і зараз вже підсоєдиняю іспанський ще язик. Я не поліглот. Я не поліглот. Для мене мови – це саморозвиток. За допомогою комп'ютера, маючи звичайнісінькі застосунки для онлайн-розмов з іншими людьми, наприклад, можна постійно вивчати мови. Найкраща практика – це коли ти вмикаєш улюблений свій фільм або серіал, або мультфільм. І внизу йдуть субтитри, і ти вчишся розмовляти так, як розмовляють ці актори. Іноді я навіть телефоную друзям і англійською мовою розповідаю, який фільм я дивився. Це круто. Також можна вивчати англійську у навушниках, слухаючи улюблені пісні. І найголовніше, щоб англійську мову закріпити, щоб її добре знати, треба її вивчати систематично. І потім настане той час, коли англійська дійде до автоматизму, і людина тоді відчує, що вона вже може вільно їхати помандрувати і при цьому вільно розмовляти. Свободно поїхати, попутешествувати і просто свободно говорити. Кожен може захотіти співати, і кожен може співати. Кожен може англійську вивчити. Все залежить від бажання. Нехай кожен знайде у собі бажання, можливості та сили відкрити у собі щось нове. Тут нове.